У цьому ролику зібрав ваші найпопулярніші питання про облік товарних запасів у ФОПів та детально на них відповім. Тому додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити відповідь на своє питання. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо професійні юридичні послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, щоб отримувати повністю безкоштовні консультації. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику. Питання перше. Чи є щось типу сімейного бізнесу, коли весь облік на чоловікові чи дружині, тобто на одному ФОП, а продають ці товари, різні ФОП, на основі того, що в одного з ФОПів є облік та первинка? Така система є, це називається товариство з обмеженою відповідальністю. Ви можете бути власниками однієї юридичної особи разом, товар буде на балансі компанії і від її імені ви без проблем будете продавати цей товар. Проте це вже не ФОП. Кожен ФОП має вести свій персональний облік, свої персональні документи та на основі цього робити реалізацію від свого імені через свій РРО чи свій термінал. Те, що у вас сімейний бізнес, ви можете собі знати для себе. Але юридично це окремі організації. Тому якщо ви хочете продавати товар дружини, брата чи товариша, маєте купити в нього, він виписує накладну і тоді цей товар можна реалізувати. Один з глядачів досить хитро та підступно вирішив питання з первинкою шляхом малювання документів від імені ФОПа дружини. Він вказує, що питати, звідки в дружини взявся товар, податкова не має права. І ви знаєте, частково цей глядач правий, оскільки коли є перевірка в одного ФОП, то є наказ на перевірку саме цього ФОП, і задавати питання іншому ФОП в межах однієї перевірки податкова права немає. Але є один делікатний моментик. Що буде, коли на наступний день податково прийде з наказом про перевірку вже до його дружини, він не подумав. А таке насправді досить ймовірно. І тоді вже, звичайно, можна питати, а звідки товар у дружини, і якщо в неї не буде документу, то в неї буде штраф. Франшиза супермаркету Spar – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. Важливу думку висловив один з глядачів. Що робити, коли один магазин, в якому декілька ФОП, власник думає, що він купляє товар на когось одного з ФОПів, а продає від іншого, і це нормально, бо в його ж розумінні це один бізнес. Проте тут треба розуміти, що з юридичної точки зору це кожен ФОП окремо. З податкової точки зору кожен ФОП має мати свій облік і продавати тільки ті товари, на які він має облік та документи. Тому тут, якщо податкова таке знайде, звичайно, для них це джекпот. Тому чи може у вас бути один магазин, де декілька ФОПів. Однозначно. Але структуру такої діяльності треба дуже-дуже добре продумати і бажано ділити все по окремих відділах, і кожен відділ має мати окрему касу. Я мушу вас попередити завчасно, щоб ви усвідомлювали ризики. Звичайно, зараз вас ніхто не перевіряє і не штрафує, бо мораторій, і ви можете себе почувати вільно. Проте проблема накопичується, і коли вона вже відбудеться, думати буде пізно. Я взагалі пригадую часи, коли, наприклад, в Інстаграмі магазини продавали все при оплаті на карту приват, і на картах були сотні тисяч гривень обороту, і ніхто нічого не казав. Часи йшли, один фінансовий моніторинг, блок іншого фінансового моніторингу іншого банку. І зараз в більшості плюс-мінус магазинів, які не є новими, а мають обороти, завжди продажа тільки через ФОП. Бо обпеклися і змінили структуру роботи. Я насправді про це попереджав теж завчасно, і ви могли не обпектися, якщо слухали мене. І тепер прийшла епоха обліку, тому я вас теж попереджаю завчасно. Вчіться краще на чужих помилках, не на своїх. Декілька однакових питань стосуються того, а де взяти первинку, якщо товари купуються на 7-му кілометрі, Аліекспресі, eBay, OLX чи просто у фізичних осіб. Насправді, чисто юридично, товари, що купляються на цих сервісах, вони взагалі є без документів, і це означає, що ви можете їх користуватися як особистий вжиток. Формально ви продавати їх не можете. Звичайно, якщо відкрити інтернет, досить часто їх там можна зустріти, і люди їх продають, але це
це питання насправді індивідуального ризику кожного підприємця. Хтось продає і не переживає, думає, що буде розбиратися, коли буде проблема. Інший продає і думає шукати, як то модно казати, якусь кришу, коли стануться проблеми. А третьому взагалі перевірка навіть до нього не дойде, йому повезе, тому це питання насправді індивідуального сприйняття ризику. Проте точно вам можу сказати, що вважається первинним документом, який дає право ФОПу продавати товар, і це визначено в наказі Мінфіну 496 проведення обліку товарів. Це є опис залишку товарів на початок обліку, який можна скласти тільки один раз станом на 26 листопада 2021 року. Це накладні, транспортні документи, митні декларації, акти закупків, наприклад, фізосіб, фіскальні чеки, товарні чеки чи інші документи, в яких є реквізити, які дозволяють чітко ідентифікувати як постачальника, так і отримувача товару. Тобто, якщо ці документи у вас є, ви нічого не порушуєте. Якщо у вас їх нема, ну, можливі штрафи в разі перевірки. Хочу нагадати, що 20 травня, а це вже на наступний тиждень, стартує мій курс РРО 2.0, в межах якого ми будемо обговорювати, як правильно працювати з фіскалізацією і обліком товарних запасів. Забронювати місце на курсі можна в описі до відео. На курсі, до речі, залишилося буквально пару місць, тому якщо вам цікаво розібратися у всіх юридично-бухгалтерських деталях та нюансах обліку товарних запасів і РРО, обов'язково заходьте по лінку в описі до відео, бронюйте собі місце, буду радий вас бачити на курсі. Дуже важливе питання підняв один із глядачів, який каже, що не хотів би, щоб продавець бачив накладні, де купляються товари та за скільки, а також переживає, що продавець насправді не знищив його документи. Згідно пункту 10 наказу Мінфіну проведення товарних запасів, форма обліку, первинні документи на товари, які ви продаєте, мають зберігатися у місці продажі. Як ви бачите, в положенні не вказано, що саме продавець їх має мати, а просто попередньо ці документи треба зберігати у місці продажі. Це означає, що коли до вас прийде перевірка, ви маєте забезпечити надання цієї форми та первинки перевірці. Ви можете не надавати доступ до документів продавцю, а просто поставити, наприклад, документи в сейф. Якщо приходить перевірка, то вам потрібно чітко попередити продавця, щоб він казав перевірці: «Зачекайте, приїде власник і покаже вам всі потрібні документи». Звичайно, перевірка може зачекати 20-30 хвилин, це не буде проблема, але якщо у вас не буде півдня, скоріш за все, перевірка це розцінить або як недопуск до перевірки, або ж як відсутність документів, які ви маєте показати. Тому ці нюанси враховуйте. Чи треба первинні документи, якщо немає складу та точки продажі? В цілому, наявність складу чи точки продажі насправді не впливає на обов'язковість документів. Якщо ви отримуєте оплату за товар та передаєте покупцю документ, ви йому продали цей товар і отже, по суті, маєте мати походження цього товару. Ваша угода має бути оформлена таким чином, як ви зараз бачите на екрані під варіантом номер 1. Ви взяли накладну та оплатили постачальнику. Продавцеві від себе видали свою накладну та прийняли оплату і доставили товар. Це насправді може мінятися місцями, але суть одна. Якщо б ви не хотіли зберігати первинні документи, то мусите працювати по варіанті, який є під номером 2. Тобто, коли оплату отримав склад за товар, а вам склад перерахував лише комісію за ваші посередницькі послуги у здійсненні продажі. Тоді весь облік веде склад, бо саме він отримує оплату від клієнта, а ви лише комісію отримуєте від продажі і облік не ведете. На жаль, ми живемо в час війни, і можуть бути різні форс-мажорні ситуації, в тому числі втрата документів через бойові дії, і про це теж наступне питання глядача. Що робити, коли документи втрачені? В такому випадку для вас є спеціальна процедура, передбачена Податковим кодексом. Вам потрібно повідомити свою податкову про те, що первинні документи втрачені за вільною формою і з описом того, що було втрачено. Також треба подати документ, що підтверджує настання події непереборної сили, наслідок якої ви втратили документи, і після цього вам дають строк на відновлення первинних документів. Тому теж треба вважати і розуміти, що зникнення первинки чи її знищення не звільняє від її наявності, а лише дає відстрочку для її відновлення. Справедливе питання задав Віктор Сазонов, що стосується того, а як налагодити облік товарних запасів, якщо вів до 24 лютого, коли це було обов'язково, через війну зупинив ведення і що робити зараз. У вас є два шляхи налагодити роботу. Шлях перший – це слідувати роз'ясненню податківців, які кажуть, що штрафні санкції за час війни не застосовуються, лише можуть бути невеличкі адміністративні штрафи і просто залишити пробіл в обліку з 24 лютого 2022 року до моменту
його повного відновлення, яке має гіпотетично відбутися в липні цього року. Інший варіант, який менш ризиковий, це відновити облік заднім числом за весь час з 24 лютого, з того моменту, коли ви зупинилися. Це потребуватиме від вас великої кількості роботи, але ви не будете мати жодних ризиків. Ну і останнє, це, звичайно, вже чисто мої рефлексії на цей коментар. Справді, митниця – це зараз величезна діра, і виходить так, що в країну може поступати величезна кількість товару, який ввезено нелегально. Звичайно, цей товар ввозиться не просто так, а щоб його продали, бо просто так нема сенсу. Таким чином, виходить кругова порука. Митник закрив очі, взяв хабар, щоб товар пропустили. Людина радіє, що купила товар дешевше, бо там не було податків, а підприємець радіє, що може бути конкурентним на ринку і продати товар людині по дешевшій ціні. Ну і в певній мірі зараз діє такий суспільний договір, я б це назвав режимом імітації. Всі роблять вигляд, що все окей. Проте, рано чи пізно, сподіваюсь, ми, як українці, дійдемо до того, що все ж таки будемо свідомо відноситися до наших прав, зможемо вимагати належного сервісу за те, що ми платимо податки державі, і з іншого боку, будемо відповідально платити податки, бо будемо розуміти, що в першу чергу, звичайно, що наші податки – це фінансування нашої безпеки та нашої інфраструктури. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, впевнений, воно буде вам корисним, побачимось в наступному ролику.